Ось так розпочався ранок в освітньому центрі для дітей з Містовно. Зараз триває заняття для найменших в творчій майстерні. Малеча виготовляє поробку під назвою «Голуб миру». Семирічна Варя з легкістю з усім справляється, ще й з радістю допомагає іншим учасникам майстер-класу. Я сьогодні роблю голубя України. Хочу займатися тут англійською мовою. Я тут перший раз, і сьогодні я тут старша, тому я допомагаю зараз діткам. Голуб миру, така патріотична у нас сьогодні тема. У цей нелегкий час ми допомагаємо діткам відволіктися від цих всіх подій. Також розвиваємо творчі здібності у діток, тож запрошуємо до нас на майстер-клас. Переваги роботи освітнього центру з Містовно не лише в тому, що діти мають можливість відвідувати заняття та майстер-класи. Для них це ще й можливість спілкування один з одним. Саме цього зараз найбільше не вистачає малечі, зауважують батьки. Сьогодні я прийшла до цього центру, привела свою доньку. Ця дитина вона потрапила в таку ситуацію, що спочатку був ковід з 19-го року, їй зараз 7 років, а потім почалася війна. І тобто вона дуже потребує у спілкуванні живому. Тому ми її сюди привели, записали на гімнастику, на англійську мову. Ну, вона дуже-дуже хоче на все, тому що їй хочеться спілкуватися з однолітками. В освітньому центрі з Містовно діти зможуть опанувати інформатику. Тут є ноутбуки, планшети, а ще передбачене вивчення англійської мови. Діти, наприклад, знатимуть алфавіт, цифри та кольори. У мене буде дві групи, молодше 7-10 років і більш старше 11-13 років. Ми з ними будемо більше грати, це буде у веселій формі, якісь інтерактиви, щоб це було цікаво і вони потім могли розмовляти і розуміти англійську мову. Велику увагу в центрі приділяють спорту. Для цього облаштована спеціальна кімната. Є весь необхідний спортивний інвентар. Тут малеча зможе займатися гімнастикою, ритмікою та черлідингом. Дуже багато бажаючих, чому я дуже сильно рада. Ось багато записуються саме дітлахів 3-6 років, тому що, так як, на жаль, немає дитячого садочка, дуже хочуть батьки фізичного розвитку, багато записуються на черлідинг, так як це для них цікаво. Ось багато ще, таке для мене здивуванням, є записуються хлопчиків. Тож з задоволенням чекаю саме на спортивні види, які є у мене, які я буду викладати для наших діточок. Також в центрі можна отримати психологічну підтримку. Фахівці, зокрема, допомагають позбутися стресу та тривожності. На жаль, в цей час діти постійно в стресі, їм потрібно зняти цей стрес. Там дітки, де приходять в підлітковий вік, їм потрібна допомога в міжособистісному спілкуванні, тому я буду їм допомагати вирішувати конфлікти, комусь допомагати батькам відкривати дітей, щоб вони розуміли, що діти – це кожна особистість, зняти їх навантаження. З 8 до 11 – це буде ігрова більш форма. Там, де дітки постарше, з 14 до 17 – це вже дорослі люди, з ними буде більш такі дискусивні роботи. Додатково в нас ще буде клас технологій, де будуть вивчатись новітні технології, штучний мозок, 3D-моделювання і все, що цікаво нашим діткам. Є певний розклад занять, який виставляється в телеграм-каналі, де люди у довільній формі записуються. Якщо людині подобається, то на місяць дитина записується на постійній основі. Тобто там є викладачі, є перелік, це молодша група, це старша група. І вже батьки, згідно вікової категорії, обирають, який предмет в який день і записуються. Облаштований центр в підвальному приміщенні. Працює з понеділка по п'ятницю. Відвідувати змістовно можуть діти вимушених переселенців, а також місцеві. Всі заняття безплатні. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.